povedz, čo David hradil, bol zasnovaný na jednom turovským kniezem i veľa pesilišťa zastavala sa by zimný za tej časín, pokud na tomu si jen vnitrujú i na dom si jenom od Jaroslava Novera, ktorý od Ivrejš, jaký tam hovor. Ja prišiel si da odnojšiu, tak na zavstavu slaviť tu svoje ime. Однако его не сразу не прижилось. И еще долго городок назывался просто городком. По имени Томас, люди вспомнили только тогда, когда в конце 14-го столетия на Нижней горе не возобил посад померкунный князь Давыд Димитрович Городец. Два довольно, взрослый столетия, на все хорошие зорки сошлись в маленькой географичной просторе. И для всех и кружным, не подводили войну, а городок стал Давидовым. Старожитные Давиды за усилием вышли законы тактики. Командовый городок пошел в свое доброе житье на самом придатном для будови месте, на груди, як из захода взвышался над правым берегом горы. Есть легенда, того для той, королева Бона была закаханная в Давид Городовского стакана в душу, и тому с великой чудностью ставилась до местечка. Кажется, я настояла за раскрытие в отрывании грамоты на Мордобурской паре. В 1559 году в городку было 4 церкви. Зенитровская, Николаевская, Космодемьяновская и Воскресенская. Инвентарь 1675 года называли уже только две и один костёр. Треба думать, что не названные в инвентаре церкви сгорели в вересне 1655 года, коли место было спалено войском московского князя Волконского под час войны с великим князьем Литовским. На межи 17 и 18 столетия будуется Юрьевская церковь, и наш Георгиевская и Законорская. Иконостас Законорской церкви были добро написано Владимиром Краткевичем в эссе «Званым подобным озер». Верх Яруны, 18 столетия, тяжковатый, мясцовый живопись с фарбами, с легко пожухлыми, а лизатория по-белорусски грунтовыми. А им зерлячим, 17-му, но может самое початку 18-го столетия. Мать Божия и спас. Одвечная жанновская смерть и одвечная туга за людей. На жаль, оклад скрывает все, кроме обрядших и тонких любовных рук, и разглядеть это будет докладно не вдается. Это все одно, эти отвары, эти руки, эту великую тишину и великий спокой закинутого бубента, эту грану, опыльное солнце, но мягчина забудется. С 14 лепеня 1913 года в данном городке пошла зимнейшая церковь в гумер икону Казанской Божьей Матери. Свято-Казанский храм на зашинерстве взоре и любой улазе. Бог с людьми, с утешами, добро надеем. А в той час выполнили еще и социальные функции, при им основали курсы, кольцов и шелцов. После того, как в 1936 году на замковой горе сгорела Воскресенская церковь, этот храм принял выратование с пожару образы. Шум не отмолчит такое поголоски. В Димитровской церкви молились для князя, в Воскресенской для сердца, в Законорской для души, а в Казанской для цара. Поголоски не документ, а плен не через законную творчество, но даже родом, иншим разом творчеств, более ближе до истины, чем историчная грамота. Кунеядство спробовало прижиться в городку, а и в основном браты не имеют уже не пробач, у соседних лосков и уже с конца 18-го столетия их правдами и неправдами вроде изумили. Взор как и действо, так само же ярко светило. Одно из мещан городшуков до мещан иудеев были спокойны. Словом, люди, якие поклонялись иконам, поважливо ставились до людей, якие иконам не поклонялись. И все бы пришло только на корысть местечки.
що татарські сім'ї оставалися в містечку ще в 15 столітті, тому хочеться думати, що в городку м'ялася і м'ячеться. Але всі жители Давидградка об'єднували весновий продаж квіткового насіння. Він мав до більшої заможності, тому гетий рік сезонного гандлю став цією основною роботою, а так само займав описальну назву – «Їхать на весну». Ці, кажучи по місцевому, на весну. І самі грачуки почали називати себе весняниками або весняниками. Пазарні столи грачуків робилися вабними і вельми притягальними. На всіх значних ринках Великого Совєтського Союзу гетий столи одразу познавалися. Бачилися здалек, дякуючи цікеркам, творам мініатюрного малювання, які упригожували товар. У 1937 році, у час розкопок замчища, була знайдена дитяча царська, дерев'яна лодочка. Гэта по своїй сутності самая городецька знаходка, лодка – основний символ Давидградка. Тутейшому на лодку казали «Дуб». Ще на моїй пам'яті, це не для кожного городчука, лодка з'являлася другою хатою, хатою на воді. Гэта не мистецький образ, життєвая природа. Лодку мені, як подлогу хаті, дзеркачом, шарварі, очищали от наліплої тоску і заходили мені так само, як у хату, отрасаючи всіх мировичих боку. Лодку шанували, по-іншому ж і бить не могло. Городок жив у великій просторі народних і весною бурливих рив. З 1830 по лютий 1952 року у городку існувала вірх, знакомитий судовий, на яким працювали справжні корабельщики. І кожен їхній ворог мав свою, завважену тільки пильному боку форму. Давидградовська лодка – правдивая модель світу. Її вимайстровували за тиждень семи дошок, і гэта не випадкова лічба, нібито символ семи дзён, за які Бог створив усе живе. Давней на вулиці можна було бачити, як розумна жінка знову стає від мужа. Так показує свою залежність від Бога. Грачук не позирав такої перевагу. Бо що тут позирати? Жінка завжди ж хитрая, підстроюється під його, а в душі лічить, у сім'ї керує вона. Ми переборювали ряду, я боякував до свого тіла. Грачук щиро гонорився, що він міщанин, що хоч біля часом шарпу, але не покривається. Бо й хату поставив, а то й не одну, і Семен пристроїв, і дочок замуж повидавав. Грачанка ж найбільш дбала про свою одну сукенку, боялася її покорити, мали золоті зарушниці і перстенки обранців, і на білих вартухи романки на березових горках, і на рудах усе її прикметне обрані завсюди здивляла свіжого чоловіка. Грачанка дбала про багатці і сім'ю, згоду і удачу, думала про те, як Бог панує, і як чорт, який не поробив, не начарував чорту. Часом, глядячи в окно, Грачанка дбала згадала, де ж мій чоловік, жду його від Бога. Бога і свого мужа згадала разом, і не вірила, що я жила в цяче і у сході, і заходні, і навіть полюбила кров, вірила про одну кров, Городецьку, і казала Бог, Городецька кров, поясі і здоров'я. Перевожусь провінційним городком, зусім не провінційним. Маленькі городки, як ті стіклі квітки, і вони з'являються часткою сусвітнього царства.